11 дурних питань про ФОП, які здаються банальними, але справді багато хто може цього не знати і не усвідомлювати. Проговоримо все, що ви боялися спитати, тому додивляйтесь до кінця, щоб нічого не пропустити. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Будемо рухатися від самих банальних питань спочатку до більш складних питань ближче до кінця відео. Питання перше. Часто початківці-бізнесмени його не до кінця усвідомлюють. Чи можна на одну людину зареєструвати 2, 3 або 10 ФОПів? Одна людина на себе може відкрити тільки одного ФОП. ФОП – це не є щось окреме, це ви і є, як фізична особа, просто із підприємницьким статусом, для того, щоб дешевше, вигідніше платити податки. У вас не міняється податковий номер, не додається назва фірми чи компанії. Тому одна людина – один ФОП. Хоча, якщо ви вже відкриєте, наприклад, юридичну особу, умовно ТОВ, то на своє ім'я їх можна відкрити необмежену кількість, хоч 100 окремих бізнесів. Наступне питання похідне від першого. Чи може один ФОП одночасно бути на двох групах? Наприклад, на другій і на третій групі, або на першій і на третій групі. Принцип той самий, що і в першому питанні. Одна людина, один ФОП, одна група та одна система оподаткування. Тобто ви не можете обрати одночасно різні групи. Проте, ви можете протягом року 4 рази, тобто кожного кварталу, міняти групу ФОП. Крім того, ви можете навіть міняти з спрощеної системи на загальну систему оподаткування, але якщо ви під час року відмовляєтесь від спрощенки, повернулися на загальну, то назад повернути спрощенку можна буде тільки вже з нового року. Далі цікаве питання про КВЕДи. Чи можна обрати КВЕД 62, 47 або іншу цілу групу? Ви можете обрати тільки той КВЕД, який має 4 символи. Типу 62.01, 47.91. КВЕДи поділені на групи мають 2 цифри, підгрупи 3 цифри. І тільки ті КВЕДи, які мають фінальні 4 цифри, ви можете собі обирати та реєструвати. Тому чисто в теорії, якщо вам треба обрати групу 62, деталізуємо і відкриваємо підгрупу, дивимося далі, які є конкретні деталі, і оці 4 цифри, які бачимо в кінці, можемо собі обирати. Третє питання візьмемо вже трішки просунутіше. Це типова помилка у підприємців-загальників, що торгують алкоголем та тютюном. Що роблять підприємці в продуктових магазинах або в подібних структурах? Це відкривають ФОП-загальника для ліцензії, щоб продавати оцей алкоголь та тютюн, а також відкривають іншу людину, яка є на другій групі спрощеної системи, і продають продукти харчування. Далі на цих ФОПів відкривають термінал на оплату картою, бо зараз часто клієнти хочуть оплачувати саме картою, і без задньої думки, коли людина купила і алкоголь, і продукти, прибувають все по одному ФОПу-загальнику. Але це груба помилка, бо вже тоді не тільки за алкоголь, але й за продані продукти ви платите як загальник, 18% податок на дохід, 1,5% військовий збір, тому ви маєте використовувати один термінал для продуктів на ФОПі-спрощенці, інший термінал на ФОПі-загальнику для алкоголю, і не мішати їх. Тому що якщо ви їх мішаєте між собою, то застосовується та система оподаткування, на яку прийшли гроші. На того ФОПа, хто прийшов, той і оподатковує. Не плутайте, це різні організації. Чи може пенсіонер, студент або особа, що оформлена на роботу, мати також ФОПа? Однозначно, підприємницьку діяльність можуть здійснювати абсолютно всі, хоча, звичайно, якщо ви там якийсь державний чиновник, то у вас є обмеження. Але, будучи пенсіонером, студентом або особою, яка вже десь працевлаштована, все одно можна спокійно мати собі ФОПа. Більше того, пенсіонера, також особа, що оформлена на роботі, ще й мають пільгу. Вони можуть не платити ЄСВ, тобто платіж до пенсійного фонду. Чи треба в звіті, який подає ФОП, вказувати своє особисте майно, в тому числі машини, будинки та інші дорогоцінні речі? Це питання походить з того, що на слуху насправді у нас всіх є декларації чиновників, де вони декларують свої дорогоцінності, але не варто їх плутати із ФОПівською декларацією, бо це насправді різні речі і різні документи. Ставши ФОПом, ви маєте декларувати свій грошовий оборот, кількість працівників, базову інформацію про вас, типу ім'я, податковий номер, КВЕДи, по яких ви працюєте, ну і в принципі все. Якось додатково декларувати особисті речі і якесь майно абсолютно по закону не потрібно. Досить часто дія показує, що у вас є борг по податках, наприклад, із ЄСВ, і ви сприймаєте це за чисту монету та панікуєте. Справа в тому, що дія зовсім не персоналізує інформацію.
не враховує, наприклад, воєнну пільгу по ЄСВ і період, за який ви його можете не платити. Не враховує дату вашої реєстрації, а просто бачить, що ви ФОП і каже платити за повний квартал, хоча по закону так не потрібно. Тому в плані сплати податків абсолютно надію не розраховуємо. І більше того, бажано не платити податки в дії, тому що я багато разів зустрічав ситуацію, коли оплатили через дію, і платіжку десь пропав та не зарахувався. І потім висів податковий борг. На сьогоднішній момент існує тільки один онлайн-спосіб перевірки сплати податків. Це меню «Стан розрахунків з бюджетом» в електронному кабінеті платника податків. Тут можна побачити всі картки своїх податків, а також борги. Також можна зліва на маленькій кнопочці відкрити реквізити для сплати податків, і вони завжди будуть актуальні. Також можна нажати на сам податок і зайти всередину та побачити детальну калькуляцію, скільки ви заплатили, скільки ви винні заплатити. Питання та проблема, яка часто зустрічається вже в крутих бізнесменів, наступного характеру. Завжди дивуюся людям, які відкрили ФОП, за один місяць відкрутили весь оборот коштів по ФОПу, який є на рік, і їм банк ще й заблокував рахунок, і вони потім починають доказувати, а як, це ж не заборонено. По факту банки зараз діють так. Є річний ліміт обороту ФОПа, ділимо на 12 місяців і планомірно потрішки його використовуємо. Чим більше ви відхиляєтесь від цієї моделі, тим більше шансу, що банки, в якому ви маєте рахунки, будуть вас просто-напросто не обслуговувати, блокувати, а так можна і, в принципі, всі банки собі переблокувати, і не буде можливості користуватися банками. Тому це є загальна проблема, досить поширена, і звертаємо на це детально увагу. Ті, хто зареєструвався, наприклад, в середині року, думають часто, що і звіт їм треба буде подавати рівно аж за рік. Умовно зареєструвалися 1 червня, значить звіт подаємо на наступний рік 1 червня. Насправді звітний період у нас є фіксований, не залежить від дати, коли ви зареєструвалися. Навіть якщо ви зареєструвалися, наприклад, в грудні, тобто в кінці року, все одно звіт подаємо вже за результатами року в січні-лютому. Навіть якщо ви працювали один місяць, тоді враховуємо тільки один місяць. Моє улюблене питання – я оплачую оренду за свій магазин, чи треба мені додати такий КВЕД на оренду? КВЕД – це класифікатор видів економічної діяльності. Грубо кажучи, він показує державі те, чим ви займаєтесь. І, простіше кажучи, за що ви отримуєте гроші. Якщо ви платите за щось, на це КВЕД не обираємо. Обирається виключно те, за що платять вам. Досить часто підприємці думають, що коли їм гроші приходять на рахунок, то касовий апарат в жодному випадку не ставимо. Насправді, все працює не зовсім так. Ми маємо відштовхуватись від такого поняття, яке називається розрахункова операція. Деякі типи розрахункових операцій є і такі, коли приходять нам гроші на рахунок, але чек все одно маємо видавати. Наприклад, зарахування коштів від маркетплейсів за товар, нової пошти, інтернет-еквайрингів типу LeakPay і WaferPay. Якщо гроші приходять на рахунок за товар, ми все одно видаємо фіскальний чек. І тут потрібно не оперувати тим, що гроші прийшли на рахунок і чеку немає, а оперувати тим, що це розрахункова операція. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую одразу нажимати на екран і переходити на моє наступне відео. Я впевнений, воно для вас буде теж корисним та актуальним, тому побачимось в наступному ролику.